Фактично, партія мера і сам мер виступили проти рішення одеситів, які в багатьох онлайн-голосуваннях виступили проти Переспільського району, і в офіційному голосуванні, яке було запроваджено мерією, і в альтернативних голосуваннях в телеграм-каналах, в яких було декілька опцій. І в цих телеграм-каналах перемагав варіант Миколаївський, який запропонували ми. Можливо, саме тому партія мера не захотіла підтримувати цей варіант, тому що його запропонували ми, хоча насправді його підтримує більшість одеситів. Можливо, наші юристи вивчать, чи було порушення процедури, щоб можна було звернутися до суду. Але фактично більшість депутатів вже визначилась, ну, це тільки їхня політична відповідальність. У нас є статут міста, який забороняє дублювання назв, в яких написано, що не можна повторювати ті назви, які вже є. В нас є Гадшебейська дорога, в нас є Сьома Пересипська, тобто за статутом міста ми не могли ці назви брати, хоча насправді статут міста, він має нижчий пріоритет, ніж закон, а по закону ми можемо будь-які назви використовувати.